було проведено, зокрема, за участю судово-медичного експерта, огляд трупа. Після цього тіло було доставлено в морг для проведення судово-медичної експертизи. Після виконання першочергових слідчих дій, за підслідністю, згідно вимог Кримінально-процесуального кодексу, кримінальне провадження було скеровано для розслідування в слідче управління МВС України в Тернопільській області. Чи став причиною смерті алкоголь – невідомо. Висновків експертів ще немає, коментує військовий прокурор. Проведено вскриття трупа. Тобто в даний час офіційних результатів вскриття, а відтак проведення судово-медичної експертизи, яка встановить, дасть відповідь про те, чи був вказаний військовослужбою стан алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння, буде встановлено все в ході експертизи. На даний час в прокуратурі висновку експертизи немає, тому щось коментувати з цього приводу, я думаю, поки що і недоречно, і необ'єктивно.